6 травня 1648 року завершилася перша переможна битва національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих водах. Ключову роль у цій битві відіграла козацька піхота. 6 травня 1920 року успішно завершився шестимісячний перший зимовий похід армії УНР тилами білогвардійських, а потім і червоноармійських військ. 6 травня українське суспільство відзначає велике релігійне свято – День Юрія Змієборця, одного з небесних покровителів українського війська. В основі сучасних традицій ЗСУ – українська воєнна історія різних часів. Звитяга і мужність захисників української землі та власної державності. Козаків гетьманських полків та запорожців, вояків УНР і УПА. 6 травня Україна відзначає День піхоти.